про звичаї та традиції давніх українців на Новий рік та Різдво та що змінилося з того часу. Будемо обговорювати сьогодні у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Сьогодні разом зі мною у студії такі люди, зокрема, це Алла Дмитренко та Світлана Чибирак. Обидві доцентки кафедри музеєзнавства, пам'яткознавства, інформаційно-аналітичної діяльності Волинського національного університету імені Лесі Українки. Доброго вечора. Доброго вечора. Одразу хочу запитати, напевно, розпочнемо з того свята, яке ближче, про Новий рік. Чи завжди ми його відзначали 1 січня і коли це, власне, з'явилося у нас? Ну, почну вже я, так? Власне, не завжди. Це прекрасно знаємо і всі. Всі, хто здобув, зокрема, історичну освіту чи музейну освіту, всі ми знаємо, що Новий рік – надзвичайно рухливе таке свято. От, і вже навіть те, і це, про це знають всі, очевидно, не тільки історики з історичної освіти. Це ви так думаєте, що так? Знають всі, а ні, насправді? Тому що в нас вже є 2 нових роки. І вже всі знають, що в нас є старий Новий рік і Новий рік, і кожен завжди задумується, а чому, правда? Тобто, ну, завжди, кожен раз, чи два, чи десятки разів собі поставив це питання. Ну, чому тих 2 нових роки? І я думаю, що із-за сьогоднішньої можливості доступу до інформації, не одна людина все-таки зайшла туди, як каже молодь, загуглив, чи загуглила і подивилися, чому воно так. Тому, дійсно, якщо брати за наш страждальний Новий рік, то він і старий, і новий, і молодий, і невідомо який. Тому що найдавніший Новий рік наші праукраїнці святкували навесні, в березні. 1 березня сьогодні, в зв'язку зі зміною, не зміною, точніше, календарів, так, із-за того, що православна церква залишилася на юліанському календарі, а світ перейшов на григоріанський, сьогодні це 14 за нашим григоріанським календарем 14 березня, а за юліанським 1 березня, так і залишилося. Навіть в римському календарі було 10 місяців, і вони носили назву сентябрь, десембр і так далі, тобто за такими номерами, а вже потім були додані ще 2 номери, січень і лютий. Тобто септембр, вересень перекладається як там 7 місяць, так, так. А вже далі як 8, там 9, 10 і так далі. Чому? Тому що з березня, власне, починався Новий рік, з березня, а 2 нових місяці були додані вже пізніше, після реформи, ну, пізніше. І через те ми маємо отаку, от, боже. Так, такий своєрідний, так, Новий рік весною. І навіть в аграрному році так само розпочинається Новий рік на 13-14 березня, і тоді є свято Євдошки або Євдокії, і навіть кажуть люди, що починають вже щось там сіяти, садити, тобто фактично відзначають цей Новий рік як аграрний Новий рік, а не Новий рік як календарний Новий рік. То, власне, так і відбулося. А коли почали святкувати от 1 січня, чи, в принципі, зимою, а не весною? Коли відбувся той перехід? Наталю, ще не, він не до січня відбувся. Бо він ще спочатку в 15 столітті відбувся до вересня, коли Візантійська церква перейшла на вересневий Новий рік. Тоді й ми перемандрували на вересневий Новий рік. Одразу переходу не було до січня, правильно? Ні. Тобто весною, потім вересні. Світлана щойно сказала, що Новий рік – це було, ну, щось особливо пов'язане з господарською діяльністю, з підсумками року і так далі. Отже, вересневий. Вересневий – це 1 вересня, сьогодні це знову 14 вересня, свято Семена. Ми на Великдень затушили посвіт, той лучник, яким освітлювали оселю, прийшли з церкви, і тільки на 14 вересня на Семена ми його внесемо. Тобто це теж, ну, таке маркування. Завершили роботи практично господарські, починаємо ремесло, так, до хати вносити, починаємо обробляти волокно і так далі, і так далі. Тобто зовсім зміна літніх форм діяльності на зимові форми діяльності. Ось вам і Новий рік, розумієте, підведення підсумків і початок. А січневий Новий рік у нас всі пов'язують з Петром Першим. От прийшов Петро Перший, привіз із Голландії чи з Німеччини січневий Новий рік, привіз ялинку, і так ми ставимо. Але ми забуваємо про історію.
історію, правда, Світлана? Тому що в цей час ми знаходилися в Речі Посполитій, тобто ми не відносилися до Російської імперії, ну, Волинь, зокрема, маємо на увазі нашу територію. Тому зрозуміло, що в нас ця традиція прийшла якби з Європи і, знову ж таки, з католицьких країн, звідки ми і запозичили цей святкування Нового року 1 січня, а не з Російської тогочасної імперії. Так, тим більше, що січневий Новий рік в Європі був введений після переходу на григоріанський календар. До того теж він його не було січневого, а от уже, власне, з переходом після календарної реформи тієї останньої утвердився січневий Новий рік. Але якщо брати загалом Україну, то січневий Новий рік утвердився вже після перемоги революції, так званої жовтневої революції чи перевороту, як там ми сьогодні його маркуємо, 18-го року. Тобто з 18-го року терени України стали... Які були традиції праукраїнців на Новий рік? Ну, все залежить від того, коли святкуємо Новий рік. Якщо святкуємо весною, то, знову ж таки, вони зберігаються в аграрному календарі, і треба було обов'язково висадити, наприклад, трошечки цибулі. Тоді казали, що ця цибуля не постріляє, буде дуже добра, тому що вона зазнає перших приморозків і виросте дуже гарно. Якщо Новий рік святкуємо в вересні, тобто, знову ж таки, виходимо з цього, то тоді будуть інші традиції. Ну і, звичайно, в січні зовсім інші з'являться, але елементи зберігаються, ну, зокрема, в тих самих щедрівках. Так? Тому, якщо ми навіть знаємо цю відому щедрівку «Прилетіла ластівка», ну то зрозуміло, що вона взимку не прилітає, що це все-таки відгум весняної традиції. Ось, тому все залежить від того, коли ми будемо його святкувати і про який Новий рік ми говоримо. В нас в Україні і сьогодні зберігається традиція святкувати Новий рік все-таки на Василя, 14 січня. І більшість традицій, звичаїв пов'язані саме з цим святом. А якось з Новим роком 1 січня, ну це такий вже європейський більший Новий рік, тобто це ялинка, це прикрашання ялинки, якісь подарунки дітям під цю ялинку, так? Це якісь, можливо, страви. З Радянського Союзу залишилася класична страва олів'є, без якої Новий рік ніби не обходиться. І тут можемо сказати про якісь такі традиції домашні. Але це не є українські традиції. Так. Якщо говорити про ялинку на Новий рік, ви вже сказали, що ми її від Речі Посполитої перейняли ще раніше до Петра І. Все-таки, коли от вона з'явилася? Яке це було століття, що от українці почали от масово? І чому, зрештою, саме ялинка? Ну, так, масово, ну, скажімо, масово – це вже в повоєнні роки масово, а до того не було масово. Тому що ялинка була атрибутом, скажімо так, заможних. От у середини 19 століття ялинка поширюється на українських теренах. Прикладом цього може бути оповідання «Ялинка» 891 рік, по-моєму, написано Коцюбинським. Ялинка, коли служник прийшов в оселю, бідну сільську оселю, в пошуках ялинки, як ту ялинку зрізали, і на цьому побудований сюжет, як її доставляють, як батьки переживають, турбуються за свою дитину і так далі. Розумієте? Тобто ялинка вже була. Ялинка була. Але ми забуваємо про те, що основним святом в нас було, як і в усьому світі, не Новий рік, а Різдво. І новорічної ялинки до повоєнних років у нас не існувало. Ялинка – це різдвяний символ. Навіть її походження пов'язують там з Мартіном Лютером найчастіше, наприклад. Так? Кажуть, ішов Мартін Лютер через ліс і побачив зорі, так? Які світили через ялинку. Він прийшов додому і на Різдво поставив ялинку і прикрасив її свічками. І звідси перша ялинка. Але це легенда, а документована перша ялинка – 1510 рік Карига. Це задокументовано те, що принесла нам уже літописемні джерела, що ми можемо стверджувати. А от в нас, бачите, навпаки, цікаво з того, що ялинка – це не різдвяний атрибут вже нині став, а більш новорічний. І дуже часто 31-го числа виходить так, що навпаки, вже всі ялинки не продають, 1 січня все, вже десь бачимо, що викидають, вже вони не потрібні. І навіть буває таке, що з дому виносять в перших числах, бо вже ж на Новий рік вона у нас стоїть.
стояла, то є. Бачите, тут абсолютно навпаки. Ні, ми теж повинні пам'ятати, що весь, абсолютно більша частина світу християнського, абсолютно більша, святкує Різдво 25-го. Ми, православні, його теж святкуємо 25-го. Єдине, що за іншим календарем. І у нас виходить, що отой цивільний, громадянський, ми скажемо, як сьогодні прийнято вважати, що таке громадянський шлюб? Це не шлюб. Розумієте? Так само, що таке Новий рік громадянський? Ну, це громадянський Новий рік, такий, як і громадянський шлюб. Розумієте? Тобто до нього немає, що таке шлюб насправді. Це певний союз, освячений певними діями, записом в ЗАГСі, там церковним обрядом. Так? Зрозуміли? Тобто такими, ну, історично складеними формами. А так само, що таке наш Новий рік? Ну, який історично? Післявоєнні роки лише, бо в 35-му році Постишевська ялинка, і тільки з 46-47 року ми почнемо святкувати. Але для дуже багатьох людей, якщо ти на Західній Україні, то на Сході деколи Новий рік навіть важливіше свято, аніж Різдво. І вони десь там кажуть, коли будете працювати, на Новий рік чи на Різдво? А вони кажуть, ну, на Новий рік додому, а вже на Різдво буду працювати. Чому так склалося? І от ви кажете, що це все-таки якась радянська традиція, правильно? Ну, знову ж таки, тому що давайте згадаємо про те, що на цій частині України радянська влада зафіксувалася значно раніше. І фактично з 18-го року вже прояви досить активно з'являються. З 21-го року, ну, 1921 року, вже фактично радянська влада встановлюється на лівобережжі, так? А в нас все-таки не було ще радянської влади. Там прояви якісь там були, звичайно, не говоримо, що не було зовсім, прояви були. Але в нас була Друга Річ Посполита в міжвоєнний період. І лише тільки під час Другої світової війни будемо говорити про те, що на нашу територію приходить радянська влада або другі совєти, як кажуть, в народі. Так? Тому зрозуміло, що ті традиції, які були на нашій території, вони збереглися значно глибше і сьогодні продовжують існувати в нашій культурі. На сході України я би не говорила, що так, ну, дуже активно відкидають Різдво. Ні, вони його теж поважають, тому що згідно з експедиції там в Луганську область, в Харківську область, Донецьку область, вони знають, але вони вже втратили весь той обряд, так, втратили низку тих традицій. І коли, наприклад, їх запитують, чи була вона вас козачі, вас водили козу? А вони кажуть, водили, але це тільки ті западенці, які жили на отій вулиці. Тобто вони знають, що з Західної України в певний там проміжок часу переселено до їхнього населеного пункту кілька сімей, і вони живуть на певній вулиці, і вони зберігають ці традиції. Для них це вже якби щось нове, щось не їхнє. То тільки западенці люди таке роблять, так? А ми вже такого не святкуємо. І вони переходять більше на такі свята державні, так? І більше відзначають ці державні свята. Релігія все-таки тут, в цій частині України, вона має менший вплив. І у зв'язку з цим традиція зникає. Її не підтримують, її намагаються ліквідувати. І, власне, стільки років, близько 100, не повних 100 років, так, перебування більшовиків на цій території, воно призвело до того, що в нас є досить глибокі втрати в цій частині культури. Я б хотіла, якщо можна, доповнити, тому що не завжди, як ми кажемо, комуністи і підтримували Новий рік, тому що, власне, Нового року як такого не було. Було Різдво, коли перемогли комуністи. І для них, а ялинка – символ Різдва. І вони заборонили в 27-му році повністю все. В ході боротьби з Різдвом було заборонено і Різдво з 29-го, 27-го року, і ялинка повністю. За ялинку штрафи там були більші, ніж середня місячна заробітна плата, або навіть тюремне покарання, так, таке існувало. І аж в 35-му році, коли Постишев у грудні, оце 34-го, опублікував, давайте влаштуємо дітям ялинку чи свято, і почалося, як почалося? Це було швидко, це були накази, це були розпорядження і від західних кордонів,
тодішньої, скажімо так, радянської України до Радянського Союзу, до Далекого Сходу і так далі, всюди влаштували ялинку. Але ялинка була дитячим святом, і Новий рік був дитячим святом. Він навіть не став святом про сім'ю не було мови, це було суто дитяче свято. І лише з 47-го року, ввели 1 січня вихідний день, і свято поступово стає сімейним, почали ставити ялинку вдома, трошки вже так пізніше. А в нас, на наших теренах, ялинку ставили в родинах інтелігенції, більш заможних людей в містах, і активний міжвоєнний період. Є світлини і по Волині, і по Рівненщині, тобто по західних регіонах, які підтверджують побутування ялинки, побутування, але, знову ж таки, як різдвяного символу, зрозуміли. Тобто тут дуже-дуже конфліктна така певна ситуація. Якщо говорити про той Новий рік, який ми нині відзначаємо і святкуємо, то праукраїнці не мали жодних традицій. Якщо говорити все-таки про той старий Новий рік, який відзначають, то ті українці, які дійсно його відзначали зимою, вони мають якісь певні традиції. Які ще вони можуть бути, можливо, там, не знаю, також обов'язково щось готували, чи ігри, можливо, забавлялися. Як? Про що саме йдеться і що от дійсно залишилося нині? Ну, знову ж таки, так як ми святкуємо Новий рік, тобто у нас є вечір перед Новим роком, так само і перед старим Новим роком на Василя у нас є вечір, який називається «Багата кутя» або «Щедра кутя», «Меланка». Або в нас куготи. Або просто кутя, кажуть, так? Тобто залежно від того, другі свічки, можуть ще говорити, залежно від того, яка територія, знову ж таки, бо Волинь досить велика територія, і важко сказати якось однозначно для цього терміну. І зрозуміло, що треба було готувати певні страви. Сама назва «багата кутя» або «щедра кутя», вона вже вказує на те, що досить багато було поставлено різних страв, це вже не пісна кутя, так, це страви могли бути скоромні, можна було якесь вживати м'ясо, можна було вживати рибу. Однозначно, що тут мала бути головною стравою – це кутя. Кутя теж була досить різна, залежно від того, в якому регіоні ми говоримо. Якщо говоримо про пізніші записи, то вже говорять про кутю з цукром, або з медом, з горішками, з маком, з різними сушеними вишнями і так далі. На ячмені, на житі, на пшениці в переважній більшості. Так? Якщо говоримо про дещо раніші, можливо, більш поліські села, то говоримо про кашу, заправлену якимсь там, наприклад, салом з цибулькою, тобто шкварками, і це вже вважається багата кутя, смачна кутя, яку ну, щодень ти не будеш їсти, тобто це святкова вже страва. Так само пироги, вареники, так, колядника обов'язково треба було, щоб приготували. Такий спеціальний, що таке колядник? Спеціальний такий пиріг, колядник, так? Дуже часто його з бобами могли, з ягодами сушеними начиняти різним такими начинням, але в переважній більшості такий він був солодковатого типу. Знову ж таки, говоримо про те, що треба було сідати ввечері, коли вже зірки на небі, знову ж таки, дивляться, чи зоряно. Якщо зоряно, то говорять про те, що буде грибів багато, ягід багато, буде гарний рік, так? Чекали, коли вже вся сім'я збереться за столом. І, знову ж таки, коли несла господиня кутю, то обов'язково казали про те, що треба квоктати. І маленькі діти вже знали гарну свою роботу. Вони лізли під стіл або збиралися в кубку і починали квоктати, мекати, бекати. Що я думала, що це працює тільки на Різдво. Ні. Перед Різдвом це працює, а вже далі таких звичаїв немає. Але ви кажете, що от якраз цілий рік, щоб був багатий, щоб водилося, щоб зберігалося. Несу кутю на покуті, а курочка кут-куда. Гладили цю кутю для того, щоб була гладка, гладкі тварини, щоб вони водилися. Тому що це на цілий рік ви програмуєте собі майбутнє. Тому ви стараєтеся зробити максимально все для того, щоб як на цій вечері пройде
пройде все добре, так і в цілий рік у вас пройде все на такій гарній ноті, і все у вас буде добре. І обов'язково було покликати Мороза. От, обов'язково гукали: Мороза, Морозенко, ходи до нас кутісти, а не йдеш зараз, то не йди ніколи. Ну, завершення могло бути різне. Там не йди не на яру пшеницю, не на озиму пшеницю, або не приходь в травні, тобто навіть чітко казали, коли йому не приходити. Тому що вважали, що краще він прийде зараз, поморозить, потрещить, але не поморозить врожай. Тому що, знову ж таки, ми маємо цей акцент на врожай. Нам треба, щоб добре вродило. І приморозки, які бувають в травні, на початку червня, можуть зруйнувати всю ту працю, яку селянин поклав, починаючи з початку весни. Тому максимально все було спрямоване на те, щоб вберегти майбутній урожай, примножити його. Чому так сталося, що саме якось другою вечерею називають Старий Новий Рік? Чи він дійсно нею є? Бо, наскільки я розумію, то ні, бо народження Ісуса Христа і там водохреще, хрестини. А чому хрещення? Чому все-таки друга вечеря? Звідки це пішло? Ну, друга вечеря, тому що почали відзначати Новий рік, і через те друга вечеря. Він перенісся, він в проміжку. І, до речі, якщо говорити за кутю, то Слана підтвердить, не в усіх регіонах України на другу вечерю готують кутю. Але друга вечеря – це вже, якщо перша вечеря пісна і третя пісна. І подекуди кажуть, що є перша і друга вечеря на водохреще, а цю випускають, бо це новорічна вечеря або багата вечеря. Наприклад, я з Львівщини, і для мене так само є завжди перша і друга вечеря, тобто таким чином. А ця багата вечеря, щедра вечеря і так далі. Але обов'язково, якщо перша і третя, вони пісні, то ця багата, тут все. Якщо перша, це вшановуємо ми всі, весь господарський аграрний рік, то тут ми вже вшановуємо, ну, скажімо так, дякуємо і за те, що на столі маємо обов'язково ковбасу, яка без ковбаси. Я, наприклад, народилася в селі Світязі, в нас цю вечерю, цей вечір називають куготами. І коли я була маленька, ну, я в такий час жила, коли не можна було відкрито ходити, ні колядувати, ні щедрувати. В нас не щедрували, в нас коготали. І я бігала до своєї тітки під вікно і казала: «Ку-ку-ку, дайте, тітко, ковбасу, як не дасте ковбасу, я вам хату розтрашу, ку-ку-ку». «Дайте, тітко, книж, як не дасте мені книж, напущу у хату миш, кугу-кугу», і так далі, розумієте? О, тобто, ну, те щось таке свого роду новорічне, особливе. От, це і всі ці рядження, ми давайте не будемо забувати, які, і ми це рядження бачимо і в тих ялинках, так званих новорічних, які поширилися масово по воєнні роки, правда? Але в першу чергу в закладах освіти. Ми це прекрасно розуміємо. От моя мама 50-х роках в середині навчалася в Лебединському, це Сумська область, медучилище. В неї кожного року світлини і весь курс одягнутий в різноманітних костюмах. Серед них навіть в 56-му році чи 57-му, не пам'ятаю, є кукурудза. Тобто підтвердження тої політики партії, розумієте? Тобто всі прояви життя. І отже, це теж частково, бачите, ми вже старого Нового року, так званого, з традиційного, перенесли. А старий Новий рік він вібрав в себе, як казала Світлана, і весняні мотиви, і осінні мотиви, підсумок урожаю, і зимові мотиви, і дуже багато всього. І плюс це початок, кінець, закінчився піст, і саме від старого Нового року починалися молодіжні вечорниці вже. До того і перші танці після посту. Тобто вже тоді можна було шукати собі свого майбутнього чоловіка, знову, а чоловік – майбутню жінку. Знову. І до якого часу це тривало? Ну, от до поки м'ясниці, а потім тут вже не буде регламентовано, бо Великий піст, він не має сталої дати. Так? Тобто до масляної, як ми кажемо, до масляного тижня, до сирного тижня, до колодія, колодки, ну, по-різному, як в регіоні. До того часу можна було. От, потім знову піст, і знову все. І на колодку будуть в'язати колодку і карати, що ти пари собі не знайшов у м'ясниці, і роботи немає, і в поле не треба йти, і косити, і нічого, а пари не знайшов. Тому на все свій час. Гаразд, з Новим роком розібралися, з Новим Старим роком, чи Старим Новим роком також розібралися. Про Різдво.
чи завжди його святкували, зрештою, 7 січня чи 25 грудня, чи, можливо, знову ж таки весною, а ми про це не знали? Ні, ну, звичайно, що Різдво, бачите, воно якось регламентувалося церквою, то, власне, 25 грудня, знову ж таки, за юліанським календарем, воно так і збереглося. Єдине, що ми говоримо, знову ж таки, про реформу Папи Григорія і при переході на григоріанський календар. Чому так відбулося? Тому що було зрозуміло, що юліанський календар, він має похибку. І весняні свята, які святкувала церква, поступово починали зміщуватися аж до зими. Так? Тобто пересувалися. Ясна річ, що Благовіщення ви ж не будете святкувати на початку лютого. Ну, це вже має бути розквіт природи чи вербну неділю, правда? Тому зрозуміло, що треба було внести певні корективи. І ці корективи були внесені. У зв'язку з тим, що ну, якби сьогодні говорять про те, що Православна Церква не перейшла на григоріанський календар у зв'язку з тим, що боялися ну, наші землі, поширення греко-католицизму і католицизму. Тому це був своєрідний супротив відзначати Різдво в інший день, таким чином показувати, що ми інші, що ми маємо інші релігійні вірування, так, що наша церква не подібна, що ми не можемо ну, бути поглинуті, власне, католицькою церквою чи греко-католицькою церквою. Тому ну, є така якби, версія і таке твердження. Тому, власне, те ж саме 25 грудня воно збереглося. Єдине, що за юліанським календарем в церковній організації, в світському житті, в державному житті ми живемо за григоріанським календарем. І тому у нас 25 грудня церковне, це 7 січня державне або світське чи громадське, так, громадянське. Це один той самий день, тільки за різними календарями. Як давно от святкують саме 7 січня? Ну, 7 січня святкують від 16 століття. 1582 рік, якщо я в датах не помилилася, надіюсь, що ні. Була реформа Григорія 12-го і просто не... Але це не... Тоді ні. Тоді на 9 днів, потім поступово. Я чітко навіть не скажу, в якому році ця різниця збільшується. Ви знаєте, похибка в календарі, в юліанському календарі похибка більша, ніж у григоріанському. Через те збільшується цей розрив. Ще пройде там скількись років, я не пам'ятаю, десь я читала, і вже в нас буде не 13, а 14 днів, ну і так далі. Тобто це збільшується. І думаю, в наших глядачів одразу виникає запитання, чому ж тоді наші буває там прапрабабусі колись розповідали, що саме в грудні святкували, а не у січні? Ну, чому в грудні святкували? Тому що наші бабусі, вибачте, вони живуть за церковним календарем. І вони дотепер знають, що Різдво, ну, вже сьогоднішні бабусі ні. Але ті бабусі, для яких основою освіти, скажімо так, був церковний календар, і те, що отець сказав у церкві, оце і вони знали. Отець же ж тоді не говорив, що буде 7 січня чи там 5, а 25-го. Моя бабуся жила по такому церковному календарю, вона була повністю неграмотна. Це освіта вже вносить нам, і ми починаємо розмірковувати. А раніше людина вірила. Так само, з одного боку, вона жила в тісному зв'язку з природою, і вона реагувала на все, що відбувається в природі. З другого боку, з поширенням і утвердженням православ'я, християнства, православ'я, вона вірила, ну, то і жила за тими канонами. Це був основний календар, іншого не було. Інший календар був десь там у місті, в чиновників і так далі, але не у людей. Та люди навіть чітко не знали, наприклад, коли вони народжені. Так. Тобто вони дат не знали, вони могли сказати в Спасівку, в Петрівку, на Ганни, тобто до конкретного свята прив'язані. Так. А числа вони не знали. Знову ж таки, підтверджую слова Алли Адам'яни. Ми говоримо про те, що людина прийшла в церкву, вона не отримує газети, вона не бачить, що в газеті написано, що сьогодні 1 січня. Вона приходить в церкву і їй говорять, який день, яке свято ми святкуємо. А так як церква живе, знову ж таки, повторюсь, за юліанським календарем, тому зрозуміло, що батюшка казав, що шановні прихожани, сьогодні 25 грудня, я вас вітаю з Різдвом.
Насправді ж в світському житті, в місті, в чиновників були календарі, і вони розуміли, що сьогодні це не 25 грудня, а 7 січня, тому що перехід на календар відбувся. Для бабусі це не мало ніякої різниці. Вона жила в селі, і вона жила, знову ж таки, дотримуючись цього церковного календаря, орієнтуючись на основні свята, і від свята до свята вона вже... І події. Так, і події в житті якісь. Коли корова отелилася, а як в Ганщиної маньки було весілля? І ага, воно десь там от було тоді, а тоді корова отелила. А для чого людині чітка дата була? Вони цього не потребували. Якщо говорити про різдвяні традиції, тут, я думаю, можна говорити дуже багато всього, що було. Пані Алло, можливо, розпочнемо із вас. Добре, розпочнемо з мене, я одразу скажу. Знаєте, от у нас колись була в мене така ситуація на парі, давно, колись був ще такий курс «Українська етнографія» чи «Етнографія України», і я сказала на одній з пар, що куття не має прямого стосунку до народження Ісуса Христа. Там була одна студентка, це якраз був період, скажімо так, розмежування певного так в церковному середовищі, і з такою, мало не побила мене, скажімо так, за такі крамольні думки. Так от звідки куття? Якщо почитати Федора Вовка, нашого відомого етнолога, так, антрополога українського світовим іменем, то він писав, що куття доносить до нас, скажімо так, традиції епохи неоліту, коли на наших землях, зокрема на Волині, поширились культури лінійно-сичкової кераміки, перші землероби. І саме вони вирощували пшеницю, двозернівку, голозерний ячмінь. І саме вони нас, скажімо так, навчили. Назбиравши тих зерен, запарювали їх, заливали водою і утворили першу жертовну страву. Це те, що ми сьогодні називаємо куття. Страва жертовна чому? Тому що її вживали, наприклад, по закінченні виробничого господарського року, як подяку силам природи і так далі. Взагалі вся культура традиційна, вона побудована на певній жертві. Хочеш мати те – треба те. Хочеш те – дотримайся того. Також всі наші обряди і так далі, море прикмет всього, Світлана мене підтримує, правда? Вони всі побудовані. Навіть клади, от коли шукають скарби, що завжди має бути жертва. Без жертви ти ні скарб не знайдеш, нічого. Тому куття – це давня землеробська, хліборобська страва. Як саме свято Різдво, воно початково приурочене до Різдва Сонця, народження Сонця. Ми вже на Андрія бачимо, ми кусаємо ту калиту і ніяк кусити не можемо, бо та калита, яка уособлює Сонце, вона все одно її піднімуть, і ти не встигнеш її вкусити, до того ж вона тверда. Тобто це зникаюче Сонце. І з того часу оці обряди спрямовані, обрядові дії на те, щоб умилостивити Сонце, принести якусь йому жертву, якісь колядки йому поспівати, якісь пісні, звернутися до нього, повечеряти, помолитися і так далі. І тут на кінець Сонце починає трошечки, день починає довшати. І є, звісно, що давні наші предки, які жили без електрики, без нічого, вони щасливі. І вони святкують народження нового Сонця. Тим більше, що 25 грудня за календарем нашим, так би мовити, православним календарем, за юліанським, це день Спиридона Сонцеворота. За календарем мається на увазі церковним, а за цивільним це 25 грудня. Це день Спиридона Сонцеворота. Розумієте? Все одно це свято перегукується з Різдвом Західним, яке ми святкуємо 25-го, і сонячні або солярні мотиви. Отже, куття – це найдавніша жертовна страва, приготовлена чи з пшениці, чи з ячменю, з найдавніших землеробських, хліборобських культур. Чому кажуть, що потрібно 12 страв готувати?
Це не відповідає дійсності, і якщо б поцікавилися наші глядачі і так далі, то ви побачите, що насправді не було такої традиції 12 страв. Це вже в пізніший час. Ну і зараз старші люди кажуть, а для чого мені 12 страв? Ну ми ж не з'їмо там, з бабуся каже, ми з дідом двоє не з'їмо. Тобто це десь за останні 100 років, правильно? Так, коли 100, навіть це останні кілька десятиліть, можливо. Коли стали більш заможні, і коли так. А насправді там досить невелика була така, знову ж таки, кількість страв. Це куття, пісна, так, без нічого могла бути. Ну, а вже пізніший час, трошки, коли заможніші стали, то якісь додавали, ще раз повторю, цукор і так далі. Хто мав мед, то мед, звичайно. Це, до речі, казали, що риба. Тепер кажуть, чогось не можна, баби кажуть, завжди була риба, а тепер священники кажуть, що не можна рибу, бо пісна – це строгий піст, так? І в церкві кажуть про те, що рибу не можна. А раніше рибу от ставили, ну, звичайно, ті села, які мали можливості виловити рибу або десь її придбати. Це пироги, вареники, капуста, те, що було. Борщ. Борщ, суш, шинини, якийсь компот, тобто такого плану. І все, тобто хто, те, що було. Чітко 12 страв не було. Як мені, як я читала одне з досліджень зафіксоване, каже бабця, ну так, 12 можна порахувати, якщо сама каша, а вода, а цукор, а горішки, а мед, ну якщо маєш там чи мак, а ще якусь сушенину, то вже 6 страв. Тобто, якщо ви ходите з такої логіки, то навіть ну, наші з вами бабусі, вони теж дотримуються того, що 12 страв не повинно було бути. Це теж пізніше. Спочатку треба було куштувати кутю, а вже потім інші страви. Ні, це залежало від сім'ї або ж навіть від села, від традиції в тому, як відбувалося. Могло бути так, що починали з куті, могло бути так, що завершували з куті. Тобто якогось такого чіткого регламентовано, коли це було на всі наші території, такого не зафіксовано. Це все залежить від особливостей, як вже прийнято, чи в селі, чи в сім'ї. В місцевості, в певному регіоні і так далі. Такого немає. Але серед страв це кутя, звісно. Це той звар, компот, юшка, грушки, грушаниця і так далі. Тобто ягодниця, ну як називали в якому населеному пункті. Далі йде борщ, колядний борщ, квас, квасок, його назвали голий борщ. Але без м'яса. Ну яке? Я вам скажу. Це сухі гриби і капустяний сік. От як в нас робили, так? От такий. Подекуди це були сушена гриби і капуста. Сушена риба і капуста. Сушена риба і буряк. Чи буряк, ну, з буряковий, чи капустний. Але отой головний колядний борщ, такий голий борщ, квас, квасок і так далі. Це просто казали від сік із капусти квашеної і багато грибів. Але грибів різних, в деяких селах, у моїй Світланої були колись в селі Черче на Камінькашищині, і в тому селі постійно наголошують, що щоб ти не робив, якщо якусь таку страву з сухими грибами, обов'язково мають бути рижухи. І я кажу, що це такі рижки? Ні, то не рижки, то рижухи. Рижки – то справжні гриби, а ті напів'їстивні. Ти його чуть-чуть передай і втравишся. Розумієте? Але він такий пахнющий, що його, як ти звариш з ним борщ, то всі сусіди почують, що ти зварив борщ. Ви пробували такий борщ? Пробували. Але в цьому селі наполягають, що обов'язково треба додавати ті рижухи. Але дуже чітко і багато нам жіночка Світлана розповідала багато історій про те, як люди причманіли від такого борщу. Ну, в інший день від супу там і так далі. От. Тобто, ось вам, будь ласка, така місцева традиція. Ми тільки в одному селі таке, я особисто. Але ви чула. Кажете, пробували, так? Ні, не, я в нас ні. Є, в нашому селі, звідки я родом, теж збирають рижики. Вони досить такі великі гриби, подібні на лисички. І коли їх зрізуєш, то в них таке, як виділяється оранжево, яскраво-оранжево. Ні, це рижики, а це нам казали рижуки. Ну, і це не те ж саме? Ні, і вона наголосила, що це не те, що
То справжні гриби, а то такі напівдістинні. Ну, але найважливіше, що точно, що без м'яса. Так, бо зараз без дуже часто м'яса. Кажуть, що ти ж колись борщ їли. Ні. Точно на вечерю та їли, але ж звісно, борщу, що його... з м'ясом колись не варив. Так, пісна. І взагалом борщу з м'ясом ніхто практично. Коли варили борщ з м'ясом, закололи свиню. Один раз або два рази в рік, якщо заможніша родина. Один раз в рік закололи свиню. Якщо на Великдень, сусідові дали на Великдень трошки свинини, а потім сусід на Різдво заколи і дасть м'ясо іншому сусідові. Решту засолили кістку. Я пам'ятаю, як моя бабуся варила. Вона дістала ту кістку, вишкляла, берла ту сіль, вимочила її добре на ніч і тоді варить на одній кістці борщ. Поки є кістки, борщ із кісткою, казали, з кісткою або з кастамахою. Немає все, ніхто колись м'яса не клав. Де його брали, скажіть, де? Це сьогодні ми всі такі дуже мудрі, йдемо в крамницю, в супермаркет, на ринок і купуємо шматок м'яса. Де могла людина і за що вона могла взяти, коли вона офіційно коштів не заробляла? Та й зберігати, це ж теж так. Проблема. Це ж взимку, ну добре, ще прохолодно, мороз. Так. А в іншу пору... Ну, сушені ковбаси сушили, але з ними борщу ніколи не варили. З ними могли юшку зварити або картоплю. До картоплі докинути, до вареної картоплі могли докинути шматок сушеної ковбаски. І тоді її витягали, дробили на ту кількість шматочків, отакий на 8 чи на скільки там, і всю, весь той відвар виливали і так їли. Їли ту картоплю, і з тим відваром, то така смакота, я ще колись таке навіть їла. Це смак дитинства, це таке, що можна розуміти. Мені здається, що такого смачного просто не існує більше. Це тому, що смак дитинства, знаєте, кажуть. Ще про борщ. Цього року в садибі в Лесі Українки варили борщ Лесі Українки. То його варили з півдня, бо казали, що тоді тільки з куркою можна було робити, а дійсно свинину і тоді от на тій території, як мінімум, теж ніхто не давав. Але ми вже дуже на таку вечір, в нас з вами вже така тема щось поїсти туди, а про інше, про музику поговоримо, про колядки, коли з'явилися вони. Пані Світлана. Ну, це теж важко сказати, коли вони чітко з'явилися, так, тому що вони є теж різного змісту. Якщо ми говоримо про колядки, які возвеличують народження Ісуса Христа, то зрозуміло, що вони пов'язані з церковною традицією, пов'язані, власне, з розвитком церкви. Якщо ми говоримо про колядки, які возвеличують пана господаря, так, і колядуємо ми господарю, і порівнюємо його там з сонцем, а господиню там з зорею там, чи з іншими якимись небесними світилами, залежно від цього, то тут ми бачимо дещо інші, звичайно, культи. Солярний, знову ж таки, культ, пошанування того ж самого сонця і так далі. Тому ми маємо теж ділити колядки на певні такі, скажімо, жанри, на певні види. Так. Так, я ще добавлю. Я сьогодні брала участь в онлайн-конференції, присвяченій різдвяній обрядовості українців. Вона відбувалася в Ужгородському скансені, музеї закарпатському архітектури і народної архітектури і побуту. І, власне, я не запам'ятала, скажімо, дослідниці. Знаєте, воно онлайн по-іншому трошки сприймається, раз назвали, тим більше вона була місцева і не підписано, знаєте, як ми. І вона якраз етномузиколог, і в неї тема була колядки і щедрівки, колядки і щедрівки. І вона класифікує, значить, колядки на колядки і коляди. Колядки – це народні пісні, тексти, про які Світлана нам щойно сказала, які йдуть з найдавніших часів, і солярні мотиви, і тут і господар, і господиня, і дівка на виданні, пава ходила, пір'я губила, і Василько устав, коня осідлав, тобто такі звичаєво, звитяжні, парубкові коляди і так далі. А це колядки, а коляди – церковного походження, які починають писатися з 14 століття.
От сьогодні якраз слухала виступ на цю тему, і вона аналізувала оцей звуковий, такий, ну, мелодійний той ряд відмінності. Ну, скажімо, я не етномузиколог, то мені це складно передати, але в чому відмінності зовсім? Ну, звісно, ті давні колядки, вони менш такі, вони більше складні для запам'ятовування, можливо. А вже якщо ми візьмемо нова радість, але яка не бувала, ну, то це ж, правда, дуже-дуже-дуже легко воно йде. Але колядки, які визвеличують народження Ісуса Христа, Сина Божого, затвердженням дослідників, з'являються в нас у 14 столітті, а поширюються вже в 17-18. Поширюються масово. От. І навіть якщо взяти Теодоровича, такий професор, викладач Волинської духовної семінарії, в кінці 19 століття збирались матеріали для Волинь в описанні городів, містечок і сіл. Світлана також знає, ну цю працю знають всі історики і не тільки. І там священики по кожному селу, по кожному приходу давали інформацію в семінарію, і уже Теодорович все це складав. І от стосовно села, мабуть, Стобихви, мабуть, сучасної Стобихви згадується, по-моєму, що це Стобихва, про те, що поки не прийшов цей священик Шедловський, співали якихось там колядок, панові, там, господареві і так далі. А прийшов священик Шедловський, зібрав місцевих хлопчиків і навчив їх колядок з Богогласника. Тобто це лише в 80-х роках 90-го століття. І от тоді вони почали ходити по селу і визвеличувати Ісуса Христа, народження Сина Божого, розумієте? Тобто ось вам, будь ласка, чітко затверджено, бо якщо, можливо, в містах більших, таких наближених, скажімо, великих населених пунктах ці колядки поширились швидше, чи коляди, то в віддалених селах, таких як Стобихва, чи те саме Черча, чи будь-яке інше село, от вони довше туди йшли. Тому до будь-якого явища, чи громадського життя, чи культурного життя треба підходити історично і дивитись на ту ситуацію, ну і відстежувати, а не так. От отак, от отак, от 12 страв. А насправді їх ніколи не було. Колись ми були в Лугинському районі з Світланою в експедиції, були в двох бабусь старесеньких. Вже ввечері, бо то був листопад, і нам бабусі розповідали, як по воєнні роки вони сиротами були, і взагалі на стіл не було, що поставити. І добре, що картопельки зварили. І помолилися Господу. Розумієте, свічечку запалили і свято зустріли. Тобто ми що сьогодні говоримо? Багатство, ну, правда? На Господу Богу воно не потрібне. Йому що потрібне? Молитва. Щирість, так. Щирість, добро, радість. Посмішка, правда? Оце те, що створює загальну атмосферу, а не кількість трав і їх дорожнича. Чи інше, коли, наприклад, колядувати, бо знову ж таки, через те, коли правильно це робити, знаєте, вже тут і щирість, і ворожнеча, як ви кажете, все з'являється, тому що одні кажуть 6 січня, другі кажуть 7 січня, треті кажуть, я не знаю, я взагалі на водохреще це роблю. Коли правильно колядувати, чи взагалі можна так казати, от є десь там правильно, а десь от неправильно. От як ви сказали, так і правильно. Так, тобто це теж залежить від того, в якому населеному пункті, яка була звичай. Так? Як сьогодні є приказка, що сільце, то слівце, то так само, що село, то була інша традиція. В когось можна було колядувати ще навіть і напередодні до вечері. Так? В когось можна було колядувати тільки на наступний день, тобто вже коли Різдво починалося. В когось можна було до обіду, треба було обов'язково, щоб хлопчики особливо походили. Тут теж є ще така особливість. В когось тільки з обіду, після того, як в церкві відправиться, і тільки тоді можна було ходити. Хтось сказав, що на Різдво взагалі не варто ходити колядувати, варто ходити колядувати пізніше. Тобто це залежало від місцевості. І залежно від того, як вже склалося в тому селі традиція, то так вже і відбувалось. Хтось сказав, дівчаткам не можна ходити. Хтось сказав, що можна, але пізніше треба. Перше, щоб хлопці. Я вам розкажу, як я знаю. Я знаю, що сіють хлопці, щедрують дівчата, а колядують і хлопці, і дівчата. Гай, це знову ж таки неправда. Тому що в одних селах кажуть, от коли ми, зараз воно дуже легко, бо є доступні засоби масової інформації, про це говорять, про це можна говорити. Моєму дитинці, моїй юні, студентські роки і так далі,
про це можна було говорити, хіба що в кімнаті гуртожитку, і то не дуже голосно, розумієте? І от я вперше тоді почула, що в нас неправильно колядують, бо в нас колядують одразу після вечері. І мені дівчата одразу в кімнаті заявили, та ти що? Та то гріх на перший ще на коляду колядувати. Ти що? Я вперше почула, що ми неправильно колядуємо. Слухайте, розумієте? Я, здається, теж неправильно колядуємо. Да. Продовжуйте. То правильно? А десь 7-го, а десь 8-го, а десь взагалі до Нового року не можна колядувати, розумієте? А десь спочатку ходять хлопчики, потім дівчатка, потім старші, на другий день, на третій, а там уже і жінкам, і чоловікам можна йти в коляди. Десь вам скажуть, що, наприклад, на перший день Різдва, як і на перший день Великодня, взагалі не варто з хати виходити. І треба бути, це сімейне свято, тільки діткам можна було вибігти, з дітками побавитися. Ні до кого в гості не йти, ні чи... Десь вам скажуть, що коли колядують, стукають у двері, просять пана дзвіночком відкрити двері, там дзвіночки, дзвоним і так далі, заходять і колядують в хаті, обов'язково в хаті. А десь вам скажуть, що тільки під вікном. І я, наприклад, як почула, що десь колядують в хаті, я теж була здивована, що це в хаті. Як колядувати треба під вікном. І я з дитинства пам'ятаю, весь час вікно та виглядаєш, коли ж то вже прийдуть, коли постукають, пане, господарю, дозвольте заколядувати. Ви зрозуміли? Тобто тут немає. Знаєте, як кажуть от етнокультурологи і взагалі, і етнологи, і археологи, і так далі, дослідники різних культур, що поширення, колись люди пересувалися вздовж річок, вздовж джерел води. І так і традиція йшла. От, по тих водних наших артеріях. Тобто, як кажуть, в басейні Прип'яті можуть бути одні традиції. Знову ж таки, залежить від тих залишкових явищ, тих археологічних культур, які одна на одну нашаровувалися. Розумієте? Вони щось після себе залишали. От, вони не були українцями, але ще якісь етнокультурні традиції залишалися. І от так вони формувалися. А десь хто ще прийшов і змінив цю традицію. Якась невістка, чи якийсь зять, чи ну, ви розумієте. Ну, так само хто колядує? В деяких селах тільки діти це можуть робити, що хлопчики, що дівчатка, а дорослим навпаки не дозволялося. І знову ж таки є дані про те, що дорослі могли тільки ходити колядувати, якщо вони ходять це робити на церкву. Тобто теж якби особливість, навіть поділ за віком, хто може ходити. Так, і, не тільки коли, але й хто. Так, а колядування на церкву значно пізніше вже традиція. Вертеп. Як давно українці ходять з вертепом, з тією зіркою? Пані Світлана. Ну, знову ж таки, вертеп з'являється вже, ну так, зафіксований в джерелах, коли у нас з'являються навчальні заклади і фактично поширюється, ну, серед молоді, як така традиція, показувати за допомогою театралізованих засобів, розповідати певну історію. В нас теж вертепи є різні, тобто все залежить від того, який ще вертеп. Може бути вертеп з шопкою, де є персонажі, так, і ця шопка може бути як одноповерхова такий будиночок, так і двохповерхова, де відбуваються події земні на першому поверсі, а вже небесні події на другому. Таке якби розмежування своєрідне. Може бути вертеп у вигляді ряджених, тих, які перевдягаються в тих царів, в якусь українку і розповідають історію через уже живих персонажів, через персонажів, які існували, про те, як вони подорожували, мандрували, як вони добиралися. Різні історії можуть бути. Може бути вертеп у вигляді тіньового вертепу, теж є традиція на нашій території, коли за допомогою спеціальний такий будиночок обтягували такою плівкою своєрідною і ставили свічку і за допомогою тіней показували теж своєрідний перебіг подій. Там були фігурки, яких можна було рухати і змінювати певну подію, сцену і розповідати історію про народження Ісуса Христа. Тобто тут теж є різні вертепи і залежно від того, які вони, про що розповідають, вони, ну, різняться. Я ще дуже коротко хочу поговорити про водохреще, тому що теж є дуже багато питань. І, наприклад, одні кажуть, що ніколи, не колись не скакали, не стрибали в ополонку, а то тільки нині почали. І, в принципі, з водохрещем дуже багато питань до нього, як його правильно відзначати. Пані Алло, що про це скажете?
Ну, я скажу, що дійсно нашим поколінням, експедиційниками етнографи, ми ніде не зафіксували традиції полоскання в ополонці. Ніде. Але є такий львівський молодий дослідник, він сам з етнографічної Волині, з Сокальщини, це етнографічна Волинь, Юра Буківський, він багато досліджував, власне, цей період обрядовості, дисертація в нього на цю тему по Волині етнографічній. І він от каже, що йому вдалося десь знайти в архівних джерелах, що там деколи купалися, але це, ну, в якихось джерелах він там фіксує, але це в таких виключних випадках, з якоїсь хвороби, боротьба, там, знаєте, коли вимагає. От, наприклад, дивіться, в Карпатах був звичай, наприклад, на Закарпатті, був звичай на Різдво навіть іти обов'язково перед вечерею босими до ополонки, до джерела, до річки. Там, ну, часто річки ж не замерзали, якщо вони дуже швидка. І вмиватися. І навіть маленькі дітки і не витиралися, а приходили додому, і їх матері тоді витирали в надії. І там були примовки, і ноги не болітимуть, і те не розумієте. Тобто, як таке ритуальне, якесь унікальне. Але традиція ніде, ніким не зафіксована, традиція купання в ополонці. Ну, я хочу сказати, що теж з одних тих легенд, які зафіксовані нами в експедиціях, це розповідають про те, що тільки очистилася вода, і чому ми там не перемо, чому ми не купаємося, тому що нечисть звідти вискочила, і вона хоче назад туди повертатися, і через різний бруд вона повертається. Тобто до водохреща нечисть сидить в воді, після водохреща нечисть бігає по лісі, потім вона в полі і так далі. Тобто вона мігрує залежно від того, ну так, вибачте, що кажу, але ну, так, як було. Як люди пояснюють. Вона перебуває в різних місцях залежно від того, який період і що ми робимо, так? І що ми робимо. Тому і людина пояснює, що не можна купатись, не можна прати цей тиждень, максимально треба старатися дотримуватися цих традицій для того, щоб знову ж таки не допомогти нечисті повернутися в водойму, щоб вона там робила всякі такі погані свої справи, топила людей і так далі, тобто в такому відношенні. Тобто ми як етнографи, які відштовхуються від того, що ми записали, чи ми, чи дослідники 19 століття, от з другої половини, коли активно почали записувати. Ну, є різні записи, різних обрядів, правда? Але ніде згадки про купання на водохреще немає. Вже на сам кінець хочу вас запитати, тому що дуже часто зараз можемо почути закиди про те, що відсвяткуючи, відзначаючи Новий рік, Різдво чи інші зимові свята, ми забуваємо про традиції і більше якісь такі нововведення заходу переймаємо на себе. Чи погоджуєтесь з цією тезою, чи ні? І на ваш погляд, як все-таки правильно святкувати ці свята? Ну, правильно це таке. Якщо вже буде слово правильно, то вже буде неправильно. Бо правильно це отак от, товариш Сталін сказав, 1, 2, 3, і так мало бути. Ну, правильно так, як люди святкують, це раз. Ну, я чесно, от мене, наприклад, трішечки, скажімо так, виводить отаке поклонство, ідолопоклонство перед західними атрибутами різноманітними, так? От які ми починаємо в наше життя вносити. Але це через нашу, можливо, я може і недобре, я так скажу, оцю меншовартісність таку. В нас є щось таке. В нас погано, а там завжди краще, розумієте? Там завжди краще, а так не буває. Тому не даремно прийнято та ЮНЕСКО конвенція про нематеріальну культурну спадщину, розумієте? І ми сьогодні прагнемо, ми, кожен народ, зберегти найцінніше, що є в його культурі. Найцінніше, бо світ розуміє, що коли ми втратимо і переймемо, і всі будемо святкувати Хеллоуін, так? І всі будемо пасочки робити, вибачте, зайчиками, так, німецькими і так далі, то ми втратимо щось своє, яке ми нагромаджували тисячоліттями. І тому ми повинні про це ніколи не забувати. Що в нас своє Різдво,
У нас свій святий вечір чи коляда, як ми кажемо. Хоча якщо ми кажемо коляда, то, наприклад, і в Білорусі коляда, і в Литві коляда. І це зближує нас. І це говорить про те, що в нас багато спільного з іншими народами. Але ми повинні це знайти, а не сліпо щось там перебирати. Але без регламентації, що так і так. Просто із розуміння, із поваги до себе, до свого народу. Бо хто нас буде поважати, якщо ми не будемо поважати себе і свою культуру? Тоді я зміню своє запитання вже до пані Світлани. Як святкувати, аби не втратити ідентичності? Мені здається, що найкраще це все-таки в колі сім'ї. Маєте можливість поїхати до людини старшого вашого покоління? Бабусі, прабабусі, робіть це. Повірте, життя досить швидке, люди, як кажуть, не вічні, так, а у вас є буде можливість відвідати ще раз, зібратися всі родиною. Ваші менші діти, внуки побачать, як це відбувається. Бабуся чи прабабуся навчить їх, що треба зробити. А діти досить як губка, вони швидко вбирають в себе все цікаве або таке, що вони не бачили. Так? Вони будуть переймати це, вони будуть продовжувати це, вони потім будуть розповідати своїм, не знаю, однокласникам, своїм же дітям в перспективі. Когось, я пам'ятаю цей смак дитинства, коли я приїду до бабусі, оце вже будуть вони говорити. І вона мені дала якогось там смачного пиріжка. А з чим він був, я до сьогодні не знаю. А він, може, був з бобами, з чорницями, так? Тобто це не типова була начинка для цієї дитини. Вона такого не знала. Або ж, наприклад, ще якісь враження будуть в цієї дитини. Вона їх запам'ятає. Вона їх передасть далі. І знову ж таки, оце збирання колом, збирання сім'єю, воно об'єднає. Воно знову ж таки нагадає, хто ми, що ми, де наша родина, де наше коріння, з чого ми вийшли, з чого ми виросли і що ми є сьогодні. Так, я от до цієї теми два слова скажу. Дивіться, ми сьогодні дуже часто можемо читати, така-то фірма, чи таке-то кафе, чи щось там ресторан пропонує по бабусиному рецепту, за бабусиними рецептами. Кожен таке зустрічався. У нас на Різдво традиційно готували пироги з волохом, тобто з квасолею і сухими чорницями, змішаними. І це... Ну, це неймовірний смак. І недавно моя кума зробила таку страву, вже не як на обряд, так? І телефонує син, а вона каже, приїжджай, ну, я тут пирогів напекла з волохом. І що, з ягодами? Так, і з ягодами. І що, як баба Ковалиха робила? Як баба Ковалиха робила, розумієте? Тобто, ну, тоді, якщо так, як баба Ковалиха, а баби Ковалихи вже, на жаль, давно-давно немає, розумієте? Тобто, оце те, що єднає. Те у кожній родині, в кожному селі, в кожній місцевості є щось таке, при згадці чого ти хочеш все покинути і побігти туди. Отак треба святкувати, щоб завжди було те, що буде кликати, манити, заворожувати і, власне, об'єднувати родину. Класно, аби кожен знайшов якісь свої пироги з волохом і сушеною чорницею у своїй родині, так, і постійно до них повертався. Дуже дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили про звичаї та традиції праукраїнців. Дякую, що були разом із нами протягом цієї години. Це програма «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.